Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Чергова гойда, а точніше так звана прямая лінія з президентом Боліт Володимиром Путіним відбулася напередодні в Росії. По формату це традиційна русская забава. Цар бреше, а люди вірять. Самый главный показатель роста экономики, рост валового внутреннего продукта. Ну або інакше кажучи, Путін уже традиційно в кінці року, начебто з повною відкритістю та чесністю до людей, відповідає на питання челяді, пробачте, народу і, звісно, незалежних ЗМІ. Одеса взагалі русский город. Ми ж знаємо об этом. Така реакція виникала неодноразово у людини з здоровими мізками, яка дивилася цю сповідь царя народу. Але на прес-конференцію таких не запрошували. Раптом когось адекватністю інфікують. До речі, у цьому потоці щирості й беззаперечної могутності та величі Росії і її армії, на чому, звісно, наголошував Путін, цілком випадково модератори цього дійства не помічали незручні питання, які приходили від народу. Хоча чому? Хіба президент відповідей не знає? Він ж машина! Згодні, машина старенька, яка вже трошки крихкотить. Але ж завжди діда підрихтувати можна. Так ботексом, так в лоба, ну і ще трошки кудись. А яка різниця? Сидить, на питання відповідає, війну в Україні праведною вважає. А що ще треба росіянам? А ще, до речі, на цьому дійстві Путін Путіну питання ставив. Владимир Володимирович, здравствуйте. Ні, ви не подумайте, це не двійник. Це прикол. Не зрозуміли? Ну, жарт. Бо, як сказав дідо, у нього двійників немає, а ми й сумніватися у його словах не будемо. Похожим на себе і говорити моїм голосом должен тільки один чоловік. Загалом ця театральна вистава «Ітоги года» тривала більше 4 годин. Можливо, можна було б і більше, але ця 71-річна політична машина, не дивлячись на блиск кузова, все частіше і частіше крихкотить.